Медична служба для цивільних на лінії вогню. Волонтери поблизу Пісків створили нову медичну допомогу. Адже дістатись до лікарів цивільним просто нереально. Або дорого, або просто далеко. А возити фельдшерів військові не завжди мають можливість. Євгенія Цвітанська, докладніше. Черги до медиків волонтерів стоять від ранку. В руках візитівки. Їх роздають людям, аби знали, куди йти. Роздають номера. А те тоді своїм сусідам розказують, і отак от ми попадаємо. Сарафанне радіо зробили. Це село Первомайське поряд із Пісками. У фельдшерському пункті, як правило, людей направляють у найближчі великі лікарні. Це як мінімум 50 кілометрів на таксі. Жоден автобус не ходить. Тож обстеження для Галини Іванівни – то справжня розкіш. Треба їхати в хорошу клініку Курахова. А туди дорога дорога. Дорога стоїть туди 350 гривень. Ближайший Селідово. Ну, щоб туди доїхати, транспорт не ходить, ми частного, ну, машину частну нанімаємо, 250 гривень. У мене 1500 пенсії. Допомагати людям зорганізувались волонтери. З найближчих сіл хворих звозять бусиком. Нітайлова, Невільська, Первомайка, Водяне, Опитне, там Пєски. Ближайша округа. Знайшли будинок, обладнали. Тепер тут портативне обладнання і для серця, і для УЗІ. Гінекологічне крісло та 4 ліжка для стаціонару. Здесь ми, як воєнних, так і гражданських, проводимо маніпуляції. Олександр Рашевський сам із Новогродівки. Як керівник, тут знаходиться постійно. Інші лікарі теж місцеві. Сюди приїжджають на кілька днів за рахунок своїх вихідних. От це всі місцеві лікарі. І не тільки вони, та сьогодні нас терапевт і лор приймають. А до цього був і педіатр, і невропат. І окуліст. Ірина працює в Покровську. З чувства чоловічого долга, солідарності, просто допомогти людям. Це наша робота. А поряд приймає людей її двоюрідна сестра Олена. Тому що людей не жалко, які проживають в цій сірій зоні. Людям дуже дорого і тяжело їздити в такі міста, як Селідово, в Красноармійськ. Все приходиться робити, і перев'язки роблю, і міряю давлення, і кровний сахар беру, і кардіограму. Тобто у мене спеціальність широка дуже. Увесь другий поверх забитий ліками, які видають безкоштовно. Зайві медики діляться зі шпиталями. Це те, що у нас... Мало пользуємося. Для госпіталей поділимося. Андрій – засновник служби. В його мріях – створити подібні групи по всій лінії розмежування. Єдине прохання – оплачувати медикам ці поїздки як відрядження. Ми в Міністерстві здравоохранення не просимо ні одної копійки. Ми дійсно хочемо, щоб нам Міністерство здравоохранення дало можливість приглашати к нам врачей з усієї України. В командировку. В основному командировку – зберігання робочого місця. Нині приїжджають неофіційно і безоплатно. З Донеччини Євгенія Цвітанська, Валерій Сетюк, Олег Осенко. Спецкор. 2+2.